скільки? Хто сьогодні приніс яблучки вітамінні в школу? Ось такого опитування розпочинається перша перерва в 4 класі 3 школи, після чого діти з задоволенням починають підкріплятись вітамінами. Це їхній перший сьогоднішній перекус в школі. Що ти сьогодні принесла до школи з фруктів, овочів? Яблука і морковка. Хто складав тобі цей набір? Ми з мамою. Мандаринки та яблука. А чому саме такий вибір? Я люблю таке. Я раніше перекусував морквою, яблуками, ну і бували. Не брали булки, солодощі, не було такого? Ні, ну рідко. Класна керівниця Ганна Володимирівна зазначає, діти трохи лукавлять. Раніше перекуси були не такими корисними. Перекушували цукерками, печивом, тобто навіть були і недозволені там то чипси, то булочки. Але зараз таке гарне починання у нас з'явилося в школі. Діти стали перекушувати фруктами, овочами, навіть ягодами. До спеціальної таблиці щодня записують, скільки і яких фруктів, овочів взяли учні до школи. В кінці тижня між класами проводять порівняння і визначають лідерів вітамінного батлу. В першому класі малеча на перерві також хрумтить яблуками та жує банани і іншу вітамінну смакоту. Зізнається, такий перекус піднімає настрій уже одними яскравими кольорами та ароматом. Я беру на перерву грушу, яблуко, мандарин, банан. Я брав раніше мандарини та одну цукерку. А зараз що ти взяв ось сьогодні? Банани і мандарин. Усе це результат участі в новому всеукраїнському проєкті «Healthy Schools», тобто «Здорова школа». ЗОШ номер 3 долучилась до нього з початку нового навчального року. Мета не просто зробити дітей здоровішими, підвищити їх стійкість до вірусів, а й популяризація здорового способу життя. Для цього проводять масу цікавих і пізнавальних заходів. В минулому тижні ми провели вітамінну виставку, а з цього тижня в нас стартували фруктово-овочеві рекорди нашої школи, де змагаються вже всі класи з 1 по 11. Кожні два тижні ми передаємо на Healthy Schools повністю наші звіти, що ми робили. А також цього дня, з 11-го, ми приєдналися до смачного рецепту родинного, і наші діти вже приймають там участь, вже 6 учнів прийняли, а взагалі у нас 20, вже 4 рецепти є, відеорецепти, які в Фейсбуці знаходяться. Діти з батьками, сестричками і братиками вдома готують різні вітамінні страви. Увесь процес приготування фіксують на відео, яке викладають в Фейсбук на сторінці школи. І стають учасниками всеукраїнського конкурсу. Сьогодні ми будемо готувати вітамінний салат з сирами і сирами. Беремо пекінську капусту, викладаємо. Новий проєкт дає змогу проявити дітям і творчі здібності. Наприклад, ось такий реп на вітамінну тему підготував 4-й Б-клас. Зазначу, що до програми «Здорова школа» у Покровську долучились також учні 2-ї та 4-ї шкіл.